У чотирьох селах Копистинського старостату, розповідає староста Лілія Панчук, залишається зимувати 92 переселенці. Майже всі в старих будинках, в яких кількадесят років ніхто не жив. Просто люди дали користуватися безоплатно. Просто відкрили двері, надали посуд, надали всі необхідні речі. Таку хату жителі Вашківці безоплатно надали родині з Миколаївської області. Теперішня господиня ховає обличчя від камери. Каже, страх не полишає її після російської окупації і втечі під обстрілами. Жінка розповідає, багато чого в хаті, яка 20 років стояла пусткою, довелося ремонтувати, в тому числі пічне опалення. Добре, каже, що чоловік – пічник. Він плити робить, груби робить сам. Пічне опалення тільки на горищі, там він ремонт трошки зробив. Інспектор ДСНС Андрій Білик розповідає, які найбільші небезпеки від пічного опалення. З топкового отвору можливо випасти жаринка і від того починаються пожежі. В місці проходження поблизу перекриття є недолік конструкції димаря і від цього починається пожежа. Цього року в Хмельницькій області відбулося 1439 пожеж. Безпосередньо з пічним опаленням пожежі відбулися в 138 раз. Пічне опалення тепер і в оселі родини Кащуків із Снігурівки Миколаївської області. В хатині на дві кімнати з кухнею вони мешкають уп'ятеро. Тут тепло. Ми сподіваємося, що нам пічки буде досить. Старатися, щоб від пічки до меблів було метр 25. За словами інспектора, кількість пожеж збільшується з початком опалювального сезону. І не тільки через пічне опалення. У сільській хатині в Копистині від квітня мешкає родина з Краматорська. Теперішні помешкання, каже Лідія Орлевич, піччю не опалюватимуть, бо мають газовий конвектор. Да, він хорошо працює, обігріває от наше приміщення таке маленьке. Андрій Білик радить стежити за вогнем у конвекторі. Каже, коли загасне, сімейство отруїться чадним газом. Щодо електричних обігрівачів, то застерігає. Якщо захочете електрообладнанням обігрівати, то відразу всі електроприлади не вмикайте, щоб не було перенавантаження електромережі. У газифікованому Копистині, каже староста, лише один будинок не газифікований. Господиня каже, чому так сталося, що тільки їхня хата без газу. Коштів тоді не було, та й не проводили. Воно то лучше, як газ. Дров не треба рубати. Профілактичний рейд селами Копистинського старостату був першим цієї осені, каже інспектор ДСНС. За його словами, перевірки продовжаться. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.